Швейцарські школярі вирушили колонізувати Марс. Тематичний табір із амбітною метою для своїх учнів влаштувала школа із Лозанни. У розробці його програми взяли участь найвідоміші науковці країни. Із чого почали підкорення червоної планети, розповість Ольга Жидецька. Місія «Марс» – так називається інноваційний табір для школярів зі Швейцарії. Тут усе як під час справжньої космічної мандрівки. Скафандри, шоломи, хай і зроблені з масок для дайвінгу. І важливі наукові дослідження. Щоправда, замість човника, що домчить ватагу дітвахів до червоної планети, задекорований шкільний автобус. А замість марсіанської колонії – захований у глибині лісу будиночок. Ми проводимо експерименти, які вже робили в класі. Ми розробили їх разом зі студентами політехніки і швейцарською космічною службою. Це сублімаційне висушування їжі, пророщування насіння, запуски ракет, інженерія. Але тут ми робимо все це, беручи до уваги те, що ми на Марсі. У шкільній марсіанській місії взяли участь 16 третьокласників. Вони суворо дотримуються позаземної дисципліни. За межі космічної станції, без захисних шоломів, зась. На обід – харчі, які отримують справжні астронавти. Один з перших дослідів – запуски ракет. Їх учасники марсіанської експедиції виготовляють самотужки з паперу та скотчу. Ми плануємо накачати їх повітрям, тому важливо дуже щільно заклеїти. До цього умовного польоту і діти, і дорослі готувалися ледь не як до справжнього. Упродовж 9 місяців майбутніх дослідників Марсу консультували найавторитетніші в країні фахівці з космосу. Зокрема, єдиний швейцарський астронавт Клод Ніколіє та студенти однієї з найпрестижніших політехнік світу – Лозанської. Під час онлайн-конференції під їхнім керівництвом діти розрахували тривалість польоту, вивчили супутні космічні об'єкти та особливості побуту астронавтів. Час покаже. Ми посіяли зернятка і побачимо, чи вони проростуть і чи вийдуть швейцарські астронавти із цього табору. Якщо так, це чудово. А якщо і ні, то ці діти багато дізналися про себе. І це для них дуже корисний досвід. Цей тематичний табір – частина загальної концепції швейцарської школи, спрямованої на поглиблене навчання дітей через реальний життєвий досвід. І педагоги впевнені, такий підхід точно не залишить їхніх вихованців байдужими до науки. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер».